Анна займається гімнастикою, обтиранням і прибиранням довкілля. Василь – це здоровий лабуряка з накаченою тушкою, розмальований агресивними малюнками. Проста і добра пика Василя дещо контрастує з його суто бойовим фюзелярем. Це виглядає так, ніби до літака F-16 замість його хижої мармизи приставили їбальник від Ан-2. З кущів за Василем уважно стежить людожерний кіта. Він озброєний армійським біноклем і мішком з мотузкою. Зовні Микіта схожий на урку 50-х років, але за цим суворим камуфляжем ховається ніжна душа. Василь, недосконалість світу заїбала і завела в цінетрі нас з дружком. Ми не бажали більше брати участь у змаганні всіх цих недоносків, що цілий день тільки й думають про те, яким би робом їм залізти в телевізор, в маленьку цю коробочку із сурлом чорнопиків, що продукує цінності духовні, а сам падлюка зроблений з пластмаси, яка до світу матеріального належить. Цим парадоксом заїбався я. Не хочу більше я дивитись на бляді, на тлі яких опецькуватий недомок викручує фігури ритуальні своєю сракою колгоспною в перерві між засіданням в парламенті. Там про духовність трохи попиздить і знов біжить співати в телевізор. І що за жизнь в людей? Чому не міг він всидіти на місці у колгоспі? Він був би там зав клубом і дівчатам співав би він про кропиву їбучу, що неї був колись відпижжений в дитинстві, і з того часу він забути її не може, бо срака ще йому болить і досі. Але хіба один він засмердів повітря наше чисте і прозоре? От подивись на тілку дурнувато, що з пацаном на шкіряним дивані піздять про хуй на шо. Вона йому гігі, а він гігі. Так півтори години вони спілкуються. Я йобаний цей ящик затяг в мішку нагору, звідки видно лани широкополі, забудовані потворними будинками для бідних. Там я постяв і трохи покурив. А потім пизданув його безжально носаком американського важкого черевика. Так раніше в крокодилі малювали жахливі хупізні, що пиздять дядю Тома. І ящик поскакав, як молодий гепард. Аж раптом на шляху його з'явилась пружна і біла храмова стіна. І вперше тут його зауважав я. Він не звернув. Він впертим чорним лобом хойнув об ту стіну. І розлетілись із охуєнним вибухом мозги його японські. Я ніби чув його останній подих і крик «Банзай тено». Між тим біля стіни вже дітвора цинічно бавилась його кішками. Що ж, він жив хуйово, помер як герой. Нам звична жизнь, як старий геморой. А смерть незвична нам, і це буття закони, бо всяка жизнь – слабенькі виєбони. У порівнянні з смертю кожен з нас – всього лиш мілкий і трусливий підарас. Але і тут в місцях тих пасторальних нам спокою нема. Я чув, що репортери щось про нас пронюхали, то, мабуть, це недоносок на пизді, що хвастається всім, який він є успішний. Під час цього монологу красивий і дурнуватий Петро видався на дах ізбушки і закукуріпав. Одягнутий Петро в червоні колготки і червоні чоботи. На голові Петра стирчить червоний піщений ракез. Всі інші частини Петра переобтяжені різноманітним металобрухтом, каблучками, ланцюгами, сережками, мобільниками, стразами, грайливим татуюванням, пірсінгом і іншими педерастичними прибамбасами. Петро, кукаріку! Василь, прокинувся, дружок мій інфантільний, і криками Аврору зустрічає. Микита з кущів, того не знає він, що замість Еос рожевоперстої зустріне він мене. Щоправда, пальчиків рожевих я не маю, натомість маю ніжі м'ясорубку. Якщо сюди додати гострі зуби і голоду стабільне почуття, отримаєте ви портрет маньяка. Ну я не є статевим павіаном, їбаться зовсім щось не хочеться мені, натомість жерти хочеться. Ділема ця Фрейда не стосується, скоріше природний це протез, що всі худі пиздять, що жерти непрестижно. А престижно бути стильним і замість блять казати вау чи о-о. І це о-о особливо мене заябує. Їбатись теж стало непрестижно, а престижно дружить з красивим парикмахером. Разом з них удвох ходить на паті к стилістам креативним. Тут не хочеш стати людожером? Мусиш, щоб зжерти все це падло. Говорячи це, Микита дрібно по собачому чуха собі яйця, і тим місцем, де у людини хуй прикріпляється к тулубу.
Микита, от кляті мандавошки боляче кусають. Колись попробував їх порахувати. Світив ліхтариком на хуй, дивився в лупу, і сталося переконання в мене, що їх там небагато, може двійко. Одне маленьке, миршеве і гуняве, а друге із такою товстою пикою. Я їх назвав Баратигліб. Спитаєте, для чого, я вам відповім, що завжди треба персоніфікувати те зло, з яким боротись ви хочете. Конкретно по іменам назвати всіх пройдисвітів, аж потім карасіном їх труїти. Або казали опитні люди, що сірною мазью хорошо помазати. Бо я спочатку кулаком їх пиздив, а тільки синяки набив на яйця. Петро, кукаріку! Входить заїбуня. Вона голосно пиздить по мобілці, істерично милується природою і бавиться всім, що попадає під ноги. Зляканий Петро сповзав з даху і тікає. Микита, от курва мать, злякала мені здобич. Сьогодні день у мене дуже нещасливий. До того ще й Барат і Гліб кусаються. Я думаю, що вам і буде дощ. Заїбуня помічає хатинку під расі. Вау, який чудовий таунхаус із бек'ярдом. Я чула, що живуть тут геї симпатичні, що протестують проти шовінізму, чоловічого вони прес-конференцію збирають. Як тільки я про них дізналася, одразу я зустрічі свої сканцелювала і драйвувала каром на забаву. Я сексу захотіла по дорозі і в піхву файні кульчики запхала, але того мені було замало. Я з'їхала з хайвею на Леваду і там займала сексом із шіфтом, бо всі чоловіки то є тварюки. А в мене є душа, і я люблю співати, ще вінше я пишу про Україну. Заїбуня історично сміється, виймає з пізди кульчики, застромує їх собі вуха, а потім гепається на газончик і викочується ньому з дикими завиваннями. Людяний і наївний Василь підбігає до заїбуні, щоб допомогти. Василь, дама, якщо у вас болить живіт, то я зараз зганяю в аптеку за активірований вуглем. А так ви мені тут всіх муравйов подавите. Микита, цій суці не угля треба, а хуя. Я б задушив її з задоволенням, але у мене принципи гуманні. Вбиваю тільки тих, кого я можу з'їсти. Але якби я б навіть був голодний, я би не став цю курву жертву.